це відео познайомся. Може вбити. Вау! Разом. І на... У тобі так багато стоїть. Як Пономарьова. Бля, я не пам'ятаю слів. І нас. І що там далі? У тобі так багато сторін, яких я не розумів, яких я не відкриваю собі. Тебе це може вбити. Воу-воу-воу. Ні, Алінка, тепер давай геніальна пісня. I'm not a girl. Not yet a woman. All I need is time, the moment that is mine, while I'm here between. Чекай собі до весільної фотографії позу роблю. Блядь, як ти запустити цю хуйню? Бо я щось ніхуя і не можу. Це таке останнє відео. Не, чекай.